На Тернопільщині зростає кількість хворих на коронавірус. Про це розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, за останні два тижні показники захворюваності зросли вдвічі і щодоби медики фіксували по 30 хворих. Згідно прогнозів Всесвітньої організації охорони здоров'я, восени в нас повинен відмічатися зріст захворюваності на COVID-19. Але якщо порівняти статистику два тижні тому і зараз, то коронавірус зріс, випадки захворюваності на коронавірус зріс в два рази більше. Що сприяє цьому? Сприяє цьому, що люди мігрують, люди повертаються з Європи. В Європі на сьогоднішній день вже йде великий ріст захворюваності. І, напевно, за рахунок цього в нас збільшується кількість випадків на ковід. За минулу добу працівники обласного центру контролю хвороб підтвердили 3 випадки захворювання на COVID-19. За словами Ольги Ярмоленко, в області циркулює омікрон. Омікрон, який вже змінений, він вакцинованих, це протікає легко, так просто незначна нежить і все. А поражаються та категорія людей, які хворі цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою. Протікає він зразу агресивно, 39 температура, без інших будь-яких симптомів.